У Житомирі перебуває військовослужбовець, якому для лікування необхідна четверта позитивна група крові. На сторінці у Фейсбук обласного центру крові просять донорів прийти на кровоздачу. Побачив, що треба допомогти військово, просто прийшов допомогти. Періодично здаю, мене моя дівчина підбила на це. Ось, то ми вже здаємо десь більше 2 років, що не помиляюсь. Ольга прийшла здати кров для військовослужбовця Збройних сил України. Людям потрібно допомагати, потрібно, щоб кожен якось вносив свою частинку в це діло наше переможне. Зі слів Алли Котюк, завідувачки відділу обласного центру крові, цей військовослужбовець потребує індивідуального підбору крові. Це пов'язано з тим, що в нього досить складний фенотип, і з тої наявності четвертої позитивної, яка є на сьогодні, нам потрібно більше розширити цей спектр, щоб йому підібрати. В нього ускладнений анамнез, і він потребує кожного дня підбирати, отакий, індивідуальний підбір проводиться щодня. Для закриття щоденної потреби крові центр має здійснювати не менше 50 кровозаборів, говорить Алла Котюк. Ми потребуємо щодня достатньої кількості донорів різних груп, так як і першу позитивну, другу позитивну, любої групи крові, любого резуса нам потрібно щодня достатня кількість. Євгенія здавала кров понад 50 разів. До центру крові жінка прийшла із колегою Інною. Сама я з міста Херсону, після повномасштабного вторгнення приїхала в Житомир, ваше чудове місто, і також здаю кожні 3 місяці кров, щоб допомагати підтримувати людей. Вже мене тут знають, як вже родичку, тому кожного 14 червня на день донора, це якраз мій день народження, я приходжу, мене вітають, я здаю кров. Перший раз я здала, коли моя сестра була вагітна, ось я тоді себе пересилила і з початком повномасштабного вторгнення я ще 2 місяці ходжу, здаю кров. Здійснити кровоздачу можна в обласному центрі крові по вулиці Кибальчича, 16, з 8 до 13 години. Марія Кравчук, Дмитро Ігнатченко, Суспільне новини, Житомир.